Добрий день, мене звати Ант, проєкт «7 червоних ліній», система автоматичного моніторингу переміщення рухомого складу залізниці. Тут коротко зміст пропускаємо. Так, далі про проєкт. Проєкт – це система автоматичного моніторингу переміщення. Мається на увазі, що у Мінінфраструктури і Укрзалізниці, як у двох підприємств, двох структур, є деякі нюанси по моніторингу і перегляду, як рухається транспорт. Відповідно, нам треба створити продукт на запит Мінінфраструктури або Укрзалізниці для того, щоб вони могли більш технологічно і якісно робити моніторинг свого переміщення, переміщення залізничних вагонів. Через те, що проблема логістики є одним із основних світових трендів, і в нашому випадку в Україні зараз він не є достатньо прогресивним і технологічним, то дивлячись на досвід Європи, ну, наприклад, Німеччини та Польщі, ми можемо явно бачити, що там працює все значно технологічніше, ніж нас, і відповідно віддача від того значно вища і значно продуктивніше це все відбувається. Ми хочемо взяти їхній досвід, модифікувати під наші реалії і, відповідно, далі отримати синергетичний вихлоп. Наше рішення. Наше рішення представляє собою апаратно-програмний комплекс, що дозволить отримати альтернативний підрахунок кількості вагонів і внаслідок цього в подальших ітераціях отримати додаткові унікальні дані для моніторингу чи контролю. В нашому випадку в першу ітерацію входить саме просто підрахунок кількості вагонів і публікації їх як open data. В подальших ітераціях це тип, вид вагону, можливо, моніторинг об'єму того, що перевозиться в конкретному вагоні, з подальшим порівнянням по реальній документації Укрзалізниці. Так, це дозволить в подальшому, порівнюючи ці дві окремі бази, уникати або виявляти певні помилки, чи неточності, чи недоречності, і, можливо, навіть корупційні схеми, які там можуть відбуватися чи відбуваються. Етап пілот. Етап пілот – це коли буде розміщено близько 100 базових станцій, близько 100 точок моніторингу, наприклад, на 9 ключових станціях, які покривають понад 90% залізничного транспорту. Що нам для цього треба? Нам треба, скажімо так, політична воля від Укрзалізниці, нам треба 500 виготовити, 100, виготовити 100 цих точок моніторингу. Кожна з точок десь в районі до 500 євро може коштувати. Загальний бюджет програми близько 50 тисяч євро. Це включаючи покриття понад 90% трафіку по всій Україні глобально. Тобто це не є якийсь точковий об'єкт. Етап 1. Після того, як ми вже зробили базове розташування, ми можемо почати робити більш глибший моніторинг того, що їздить, куди їздить і як їздить. Це нам дасть можливість суттєво розширити і оптимізувати вхід і склейку різних даних, отриманих від нас і порівняних з тими, що є у Укрзалізниці. Організаційна фінансова підтримка можна буде виявити лише по факту проходження першого етапу пілоту. Етап номер 2. Коли ми для кожного вже конкретного вагона в межах всіх понад 100 тисяч вагонів можемо зробити такий собі реєстр, де можемо фіксувати, що він возив, куди він возив, як він возив, чи він возив взагалі, чи він трекався, чи не трекався. Це можуть бути як відкриті, так і закриті дані. Комбінуючи це своїми закритими системами, Укрзалізниця може отримати також додатковий вихлоп. Також всі організаційні, фінансові і технологічні питання можуть бути вирішені тільки по факту вирішення попереднього етапу. Перевага рішення – це
досить низька вартість, тому що покрити всю Україну за 50 тисяч доларів там, чи євро, ну, в тих межах це досить дешево. Швидка інтеграція, тому що кожна із точок моніторингу – це автономна система, яка не потребує якихось там додаткових підключень. Всі фотографії валяться відразу в хмару. Можливість оперативного масштабування, тобто обучивши персонал, ми можемо протягом дня встановити ще додаткових 100 точок в будь-якому регіоні чи кластері. Позбутися ризиків людського втручання чи оперативно виявляти помилки. Через те, що система автономна, вона не дозволить проводити якісь незрозумілі, нетехнологічні процеси. Вона не може контролювати, вона лише моніторить. І лише по даним цієї системи ми можемо визначити, що відбувалось. Тобто ми не можемо закрити чи відкрити якісь певні дані чи процеси. Ну і відповідно збільшення ефективності від загальної роботи Укрзалізниці через це все діло. Команда проєкту – це я як CEO-фаундер, також у нас є CTO, який більш технологічно може розповідати про внутрішні нюанси системи. В нас є 7 розробників заліза та програмного забезпечення, діджитал-маркетолог і консультант з юридичних питань, невеличкий кейс по юридичним питанням. Так? Так. Невеличкий кейс по юридичним питанням, просто щоб ви розуміли, які є нюанси. Якщо ми фоткаємо вагон з танком, то вся команда сідає на 15 років. Це якби трольно і прикольно, але ми хочемо зробити стартап, а не сісти. Партнери проєкту – це інкубатор 1991 і IoT-лабораторія, яка тут недалеко, фактично через стіну, знаходиться від нас. Microsoft нам допомагає, дає ресурси на базі Azure. Ми будуємо зараз прототип. Дякую за увагу. Тут мої контакти. Ваші питання? Питання таке.